Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Браття і сестри, вітаю всіх сьогоднішнім днем. Нам важливо пам'ятати наш рід, наш козацький рід. В основу цього роду закладали свій час ще в 16, 17, 18 столітті, 19, а на Полтавщині аж до революції козацький стан існував. Тому це є наші попередники, які торували, боролися за нашу державність. І одним із них був багатостраждальний Петро Калнишевський, який був останнім отаманом Січі Запорізької. І хай за його молитвами Господь укріплює наше сьогоднішнє воїнство, яке продовжує ту велику традицію захисту нашої землі, яке генетично веде себе як козаки, тому що вони борються з цими москалями, які боролися з ними багато століть наші славні козаки. Браті і сестри, я передаю слово наказному отаману Полтавського полку протоірею В'ячеславу Лукасу. Я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі браття і сестри, сьогодні ми знову вшановуємо пам'ять святого праведного Петра Багатостраждального Калнишевського. Сьогодні якраз той день, коли він упокоївся, коли перейшов у життя вічне, в життя інше, коли народився для нового життя. І от коли людина помирає, то правильно буде згадати шлях цієї людини. Який був шлях Петра Калнишевського? Ми дуже мало знаємо про його юність, можна сказати, навіть нічого не знаємо, про його молоді роки. Ми більше знаємо про те, коли він уже на Січі був старшиною, був осавулом, коли його вже записали у козацький реєстр. Тому наші історики дуже багато і самі надумають, як воно було. Вважається, що він з 8 років вже був на Запорізькій Січі і пройшов шлях від Джури до кошового отамана. І що ми про нього саме більше знаємо? І за що церква його шанує? Перш за все, за його праведність. У чому полягала праведність Петра Калнишевського? Він будував церкви. Взагалі, вся козацька старшина будувала церкви, оздоблювала ці церкви. І цими своїми діями вони торували собі шлях у Царство Небесне. Тобто збирали тут на землі скарби для Царства Небесного. Ми знаємо, що він своїм коштом збудував церкву Різдва Богородиці у Лохвиці, збудував церкву Покрови Богородиці у Ромнах. До речі, ця дерев'яна церква була свого часу розібрана і перенесена до Полтави. І знаходилася у резиденції єпископа, потім військового госпіталю, і в 30-х роках за більшовицького режиму вона була знищена, спалена. Він збудував церкву Петра і Павла в Межигірському монастирі. Він будував невеликі церкви і каплички по всіх вольностях війська Запорозького. Він засновував там школи, щоб навчали молодих дітей, молодих козачат грамоті. Він вів переписку із нашим земляком Паїсієм Величковським. Він давав і від себе, і від війська Запорозького великі пожертви на Нямецький монастир, там де Паїсій Величковський підв'язався. І також Запорізька Січ підтримувала свій козацький скит на горі Афон. Петро Калнишевський також відомі залишилися Євангеліє, яке він зробив для українських церков на землях Гетьманщини. Ми знаємо, що перебуваючи вже в ув'язненні, і коли Олександр І його амністував, він на збережені кошти заказав велике Євангеліє, більше, ніж на 2000 рублів. І взагалі ось ці козацькі Євангелія, вони мають не тільки богослужбову вартість, вони мають також і історичну вартість, і мистецьку вартість, тому що це справжні витвори мистецтва. І їх зараз досліджують наші вчені. І на оці великі гроші можна було
Корова тоді коштувала 3 рублі, а він більше ніж на 2000 це Євангеліє зробив. І коли він знаходився у ув'язненні в Соловецькому монастирі, ми ніде не знаємо, щоб хтось сказав, чи передання сказало, чи ті наглядачі, які за ним доглядали, що він там когось проклинав, що він чимсь був незадоволений. Він, перебуваючи в тому монастирі, молився Богу. Я от досі і не можу зрозуміти, от як це може таке бути. Але це була людина великого дійсно духу, яка дійсно любила Бога і турувала шлях у Царство Небесне. Він 16 років перебував у казематі, з якого його не виводили зовсім на світ Божий. І, як пишуть монахи цього монастиря, що після того, як його амністував Олександр І і його вивели на світ Божий, він, вірніше не так було, коли помер Потьомкін, його перевезли у інший каземат, не такий вологий. То із того першого каземату вигребли 2 сажні нечистот, тобто це десь 1,5 метри. І оце він 16 років в такому стані жив. Жив в такому оточенні. Його, коли Катерина померла, просто забули амністувати. Забули, що такий чоловік є і ще живий на світі. І от хтось нагадав Олександру І після смерті Павла І, і його відпустили на волю. Але він вирішив залишитися у цьому монастирі. Він доживав там свого віку, молився Богу. І от за його оці страждання, за те, що він ніколи не нарікав на Бога, а як всі святі говорив, слава Богу за все, він став тим світильником, про якого ми чули в сьогоднішньому Євангелії, що хай ваш світильник світить перед людьми. І коли запалюють цей світильник, його не ховають під стіл, а навпаки виставляють. І ось, коли не було нашої незалежної держави, коли не було нашої автокефальної церкви, то чужа церква, чужа держава цей світильник ховала під стіл. А можливо, навіть і не ховала, але не звертала на нього уваги, що ось він світить і він є. І завдяки тому, що наша церква з'явилася, ми всім тепер показуємо оцей наш світильник. Показуємо його життя, яке він здобув собі Царство Небесне. Ми молимося до нього, щоб він своїми молитвами, стоячи перед престолом Божим, молився за наш народ, за нашу державу, за нашу парафію, храм якого нижній ми також тут освятили. І, браття і сестри, хай за молитвами святого праведного Петра Калнишевського Господь Бог, Пресвята Богородиця, подає допомогу і нашій парафії, і нашій Україні, і нашим воїнам. Хай Боже благословіння перебуває з усіма вами. Всіх вітаю з святом. Завтра у нашому